Воз'єднання з родиною, лелека якого підстрілили ще у кінці квітня, відправився додому. Після того, як самця вилікували співробітники одеського зоопарку, його відпустили. У період його реабілітації самка висиджувала потомство. Вона не їла і не пила декілька діб. Місцеві селища Троїцьке звернулися до волонтерів по допомогу. За порадою орнітологів, лелеку висадили на місці, де його зловили, коли відправляли на лікування. Аїст одразу впізнав місцевість та полетів до рідного гнізда. Сьогодні ми його випустили на волю. Сейчас хотим поблагодарити також одеські электросети за то, что предоставили нам транспорт, вышку. Благодаря ей мы смогли подняться, посмотреть на состояние гнезда, могли доставить папу из одесского зоопарка сюда. Огромное спасибо, побольше бы таких приятных событий.